Тож вітаю! Сьогоднішнє наше відео буде про топ-машину, але звісно не цього року в лінійці Юра, топ-машину в сегменті для звичайного користувача. Це не для бізнесу, скажімо так, але для офісу 100%. Це Z-серія. Z-серія завжди була гарною, там класні матеріали, вона виглядала багато і коштувала дуже дорого. Давайте дивитися. Це 16-го року моделька Z6. О, дивіться, тут навіть коробка громадна. Сама кавомашина, вона по розміру, в принципі, плюс-мінус звичайна, але на коробці ніхто не економив. Це якраз про те, що такі машини нові коштують понад 2000 євро. Тобто сучасна коштує чи 2400, це Z10 сучасна буде, а це її там батько, дід, щось таке. Ну, коротше кажучи, машина 16-го року, яка була на той час топ-моделлю. Це дуже круто. Давайте. Ця модель в мене буває досить рідка. Чому? Ну от уявіть, зараз на 26-й рік, 10 років назад ви купили машину за 2400 євро. Навіть, окей, пройшло 10 років оцей час. От за скільки ви будете її продавати? Тому ці машини не є дешеві, і навіть коли вони вживані, вони коштують як літак, чесно кажучи. Ця буде коштувати, в принципі, 30 тисяч гривень в мене. Але, звісно, дивлячись на рік, це так велике досягнення. Але при тому, технологічно ця машина відповідає сучасним. То все, що треба там є, ПЕП-система, купу всяких напоїв. Та що я вам розповідаю? Давайте вже будемо розпаковувати, дивитися ближче. В комплекті йде, як завжди, там молочничок, там контейнер для миття, подарунковий набір, чи там трубочка. Ну, це єрунда насправді. А от і наша сама кавоварочка. Так, що ми ближче її глянемо? В кольорі чорний, бо насправді там і сріблясті бувають, щось таке. З крутого оці панелі, вони алюмінієві. Тобто, якщо ви отак доторкаєтесь до своєї кавоварочки, ви відчуваєте, що це метал. І це метал. Ну, пластик покритий металом, але тим не менш, то на матеріалах ніхто не економив. Z-серія, вона така крута. От для прикладу, сучасна майже E8 EB, вона пластикова. E8 є, в принципі, в лінійці бюджетною серією. Давайте так. По сучасним цінам E8 коштує щось 70 тисяч гривень, а Z10 чи 125, чи 130 тисяч гривень. Між ними майже дві ціни. То і не дивно, що Z-серія, вона буде з дорогих матеріалів зроблена. І от наша зірка. На столичку можемо насолодитись. Джойстик керування, капучинатор на два виходу, як кави, так і молока, то ви можете собі готувати одночасно два напої. Ну, звісно, топ-модель повинна дарувати всі функції, тобто всі фічі, які можливі. І ця машина це нам дарує. Тут великий бункер на, звісно, одне зерно, це ж не Barista TS. Великий бункер води. І ми готові, в принципі, для запускання і поспілкуємося. Давайте навіть щось приготуємо на нашій гарнюні. Ми готові для запуску і робимо його. В комплекті з машиною йде Bluetooth-модуль, який стоїть, в принципі, десь, якщо рахувати з 16-го року, більшість кавомашин Юра від середніх серій до топ-серій Bluetooth приймали, а тут він йшов з заводу, можна сказати, в подарунок. Кавомашинку вже тестували. Тому мова буде зараз змінена на англійську. Заповнення системи. І після чого йде стартове промивання. З цікавого, оцей весь модуль, він міцний. Тобто, якщо ви мене розумієте, на J9.3 такі носики, вони ніжні досить були. І їх можна було так гарно зробити собі, доставши піддона. Тут вони регулюються по ширині, отак, при тому вони міцнющі. Так, дивимося. 6 швидких напоїв. Щоб зайти в менюшку, натискаємо на джойстика і обертаємо. З цікавого, моделька J6, яка є
собратом цієї моделі, але вона значно дешевша була, коли нова. Значно, я думаю, вона десь там 1500 євро коштувала. От. І в цій моделі йде більш слабенький процесор. Це регулюється тим, що ви, коли обертаєте джойстик, у вас зображення міняється не досить швидко. У нас цього взагалі немає, тобто дивіться. Все літає, і в 16-му році мати потужний такий процесор, який не дає кавомашині засинати, скажімо так, при користуванні. Це дуже гарний крок. Тобто конкретно на цій машині ніхто не економив. Так, мені цікавий лічильник. Лічильник напоїв. 10-3, так і є. 10 тисяч порцій. Норм. При цьому їй, щоб працювати і працювати, для цих машин Z-серії, я навіть не знаю, 30 тисяч напрацювання це, в принципі, вже забагато, скажімо так, але до 30 це гарна кавомашина, якій ще багато чого предстоїть в житті. Міні-лате. Да, і назви напоїв, по ходу, можна міняти. Давайте ми настройки рецептів. Класичні. Цікаво. Так, можна міняти відображення, яке буде у нас на дисплеї, або так, як у нас 6 напоїв, або менше ставити. Розширене налаштування, це по-нашому просто налаштування. Так, еспресо, температура, видалити, назва. Міцність 10 ділень. І, в принципі, об'єм. Давайте міцність більшою зробимо. До речі, на цих машинах реально найдовший час роботи кавомолки. Тобто ці машини з часом за рахунок оцієї функції, тобто за рахунок того, що їм дозволено, то що іншим кавомашинам в лінійці Юра не дозволено, вони працюють роками, не втрачаючи якості кави. Подивимося, що використовував минулий господар, таке собі не дуже гарне зерна. Подивимося його, як воно візуально виглядає при готуванні. Так, давайте еспресо. І засипемо щось гарного. Є Columbia El Pioneer. Звісно, чашечка у нас буде перехідна. При тому ця перехідна чашечка теж буде у нас знищена, але, якщо ви мене розумієте, Columbia El Pioneer дуже крута кава. А її пити і приємно, і смачно, і оці солодкі нотки, вони якраз для гарних кавомашин, щоб ми насолодились тим, наскільки інженери змогли кавомашину зробити пристроєм, який готує круту каву. Наразі засиплю в кавомолочку. І одразу пішов аромат. Так, одну чашечку ми зробимо в цю ж нашу чорнову, щоб наступна порція в нас була вже нашої оцієї 100% арабіки в гарній якості, і ми посмакували як і треба. Тож, Columbia El Pioneer в тестовому режимі і вперед. Так, нагадаю, машина топ-класу, має PEP-систему, має весь функціонал Юра для готування крутої кави, має довгий час роботи кавомолки, і Z-серія вона вся така. Як ми відкриваємо пачечку зерна і там відчуваємо цей багатий солодкуватий аромат, то саме при готуванні потрапляє нам в чашечку. І ви відчуваєте оцей багатий фруктовий відтінок кави. Що нам обіцяла пачка, то ми і маємо. Персик, малина, і кава ця достатньо міцна. Тобто, не дивлячись на те, що є акцент в солодкість, і кавомашина, і сама кава роблять нам це напоєм. Тобто, насправді, якби це було, що просто персик-малина, це було б компотом, давайте називаємо чесно. І
Дуже часто не налаштовані кавомашини, коли їм даєш складну каву, вони цей компот і готують, але кава це не компот. Тобто кавомашина правильно налаштована, зробить вам і міцність, і кислинку, і солодкість. Тобто ви для себе оцей об'ємний смак зможете відчути. Все це, звісно, регулюється і помолом, і з міцністю налаштування, і об'ємом води, і предзмачуванням, якщо у вас можливість в кавомашині вмикання-вимикання. Юра цю можливість не дає, але при тому ПЕП-система працює в режимі еспресо завжди. Тобто еспресо, допія, оці напої, які повинні витискати з кави максимум по замовчуванню, ця система тут працює, і кавомашина, в принципі, за вас вирішує, що так, це треба, це робиться. Що у нас ще тут? Вихід гарячої води за передніми носиками. Як і казав, можливість готування 2 напоїв одночасно. Підсвітка бачка. Це фантастика. Справді, дійсно, це жарт, але при тому, чому б не зробити? Тобто, допустимо, коли під бачком стоїть світлодіодик, який прикрашає через воду нашу кімнату і осяює кавомашину, недорога функція, яка при тому дає такий дороговизни нашому і напою, звісно, і відчуттям від кавомашини. То Z і є топ-класом кавоварок, вони прикольні. З цікавого в цій машині ще є витяжний вентилятор. Це зроблено для того, щоб волога, яка при готуванні збирається внутрі кавомашини, максимально покидала наш корпус і не дозволяла там плісняві і пилу збиратися в кавомашині і створювати вам там джунглі. Не дуже приємна картина, звісно, як в будь-якій кавоварці. Кулер – це фіча дорогих топ-кавомашин, чесно кажучи, професійних, тобто, які стоять там в закладах і там, де готується багата кількість кави. Там це просто обов'язково, тут це ознака топ-класу, в цій машинці це є. А так по всьому, звісно, якщо так казати вже чесно, оці бонуси, вони, якщо ви берете, звісно, нову кавомашину, ви не отримаєте в 2 рази кращої кави з Z-ки. Чисто технологічно, я так здогадуюсь, що, можливо, 15-20%, можливо, так, десь по смаку, за рахунок різних технологічних додатків. Так, можливо, там більшу порцію запхати, можливо, кавомолка трохи довше працює. 15-20 з єшкою буде. А в цій машинці переплата за якість корпусу, за дизайн і додаткові функції. Додаткова функція – це в нас витяжний кулер і Bluetooth в подарунок. Щось таке. Тобто на вживаному ринку, звісно, ці машини цікава пропозиція. І коли вдається таку здобути, це дуже круто. Тож так, дякую за увагу. Сьогодні у нас була Юра Z6. Крута, класна кавомашина по всьому. Досить рідкий екземпляр. Дякую. До побачення.